Вулиця Прибузька – одна з хмельницьких локацій, де у вересні 18-го планують висадити нові клени, берези та липи вздовж дороги. Дерева мають садитися з великим чесним комом, щоб вони прижилися, від них був результат, бачили, ну десь коло 200 штук. Якщо ми побачимо по можливостях, по коштах, які будуть виділені кошти, значить ми можемо і посадку збільшити. Прибузька, Молодіжна, Інститутська, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе, Хмельницькі вулиці, де за останні два роки знесли найбільше дерев та кущів, каже заступник начальника міського управління з питань екології Інна Куцька. За її словами, наразі в обласному центрі рослини найчастіше знищують на ділянках під забудову. Забудова здійснюється інколи з порушенням, тому що забудовується вся земельна ділянка, а мали б бути там зелені насадження, скверик для відпочиваючих біля кожної забудови. Зносяться зелені насадження через аварійність комунікацій, тоді не сплачується відновлювальна вартість. За словами архітектора Тараса Козюка, на ділянці з житловою забудовою не менше 40% території має бути виділено під дерева, кущі та квіти. У жодній з хмельницьких новобудов цей показник не дотримується, вважає архітектор. Забудовники, їх більше цікавлять на сьогоднішній день квадратні метри. Цим вони заробляють. А за рахунок зелених насаджень вони прибутку ніякого не отримують. З 2011 року по 2017 рік була трошечки спрощена система проєктування об'єкти до третьої категорії. Вони не проходили загальну комплексну експертизу. Ну і ми бачимо наслідки. Точна кількість дерев та кущів у Хмельницькому сьогодні невідома, бо, каже Інна Куцька, інвентаризації не проводили від 2014 року. Водночас за останні два роки, згідно з планом озеленення міста, 20 гектарів в обласному центрі відвели для ділянок під парки і сквери. А ця ділянка вулиці Степана Бандери серед хмельницьких локацій, які тепер теж називаються «зелена зона». Забудова тут заборонена, а у майбутньому має з'явитися сквер. Наразі у хмельницьких парках і скверах приживається 80% саджанців дерев та кущів. За їхніми межами цей показник вчетверо менший. Рослини гинуть, на думку Інни Куцької, через засоленість ґрунту. Треба вишукувати нові породи, які більш стійкі, або старі, які більш стійкі до засолених ґрунтів, і садити з великою кореневою системою, весь час поливати. Тепер догляд потребує набагато більше коштів. Нині у Хмельницькому, за даними Інни Куцької, дерев та кущів на землях загального користування вдвічі менше, ніж це передбачено нормами з розрахунку на одного мешканця. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.